На Чернігівщині з початку року сталося 1597 пожеж. З них більше половини – унаслідок випалювання сухої рослинності. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. Аби запобігти загоранням в екосистемах, надзвичайники проводять постійні профілактичні рейди та складають протоколи на порушників. Люди продовжують свідомо випалювати суху рослинність, наражаючи на небезпеку себе та майно громадян. За результатами рейдів, представниками Головного управління в області, на порушників чинного законодавства складено 278 протоколів. Хочу нагадати, що за випалювання сухої рослинності, сміття та її залишків громадянину необхідно буде сплатити штраф від 3060 до 6120 гривень, а посадовій особі – від 15300 до 21420 гривень. ДСНСники також зазначають, що згідно зі статтею 113 Кримінального кодексу України, диверсія, навмисні підпали, зокрема і сухої рослинності, у деяких випадках прирівнюється до злочинів проти основ національної безпеки. За це передбачене покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Хочу закликати мешканців та гостей Чернігівщини, будь ласка, утримайтесь від випалювання сухої рослинності. Уникайте таких випадків. Дивіться, будь ласка, за своїми знайомими та близькими. Не допускайте таких випадків. Якщо ви побачили займання у лісах, паркових зонах, на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101. Цього року загальна площа займань склала понад 500 гектарів. Від вогню загинули двоє людей, ще двоє дістали травми. Найбільшу кількість пожеж зафіксували в Чернігівському та Ніжинському районах.